Для скарлатини характерна циклічність. Ріст захворюваності реєструють кожні 4 роки. За 2 місяці 2013-го 96 тернополян перехворіли скарлатиною. Більшість з них – діти віком до 14 років. Наприклад, 2007 році захворюваність складала 420 випадків. 2011 рік було 334 випадки, а в 2012 році 203 випадки. Ми бачимо, що захворюваність порівняно з 11 роком знижується. Симптоми скарлатини розпізнати легко, кажуть епідеміологи, проте радять найперше звернутися до лікаря. Найперше це є температура, болі в горлі, потім є така дрібноточечна, точечне висипання на всьому тілі. Для скарлатини, власне, характерні підйоми зимово-весняний період, осінній період, літом реєструються поодинокі випадки. Для корі теж так характерно. Найбільше випадків характеру у нас було минулого року десь до травня місяця, в червні вже був спад захворюваності. Скарлатиною, так само, як і кором, найчастіше хворіють діти, які відвідують дитячі садки. Пік захворюваності на кір у Тернополі реєстрували у 2012 році. В обласному центрі минулого року на кір захворіло 216 тернополян. За 2 місяці 2013-го зареєстрували лише 4 випадки захворюваності на кір.